моральний дух російських військових після удару по Макіївці, про те, звідки в Москві така кількість дронів та яка ситуація нині в Бахмуті. Том Купер про все це розповів у інтерв'ю Суспільному. Поговоримо про те, що відбувається зараз. 1 січня Україна зруйнувала пункт тимчасової дислокації російських військ у Макіївці. Росія офіційно підтвердила загибель 89 бійців. Звичайно, ця цифра може бути вищою, напевно, вона вища. Тож, як ви думаєте, як цей удар вплинув на моральний дух російської армії? Про які проблеми в російській армії він свідчить? Російська армія не має більше морального духу. Насправді, з початком цієї війни це вже не відіграє важливої ролі. Російська армія була відправлена Путіним на спеціальну військову операцію. Тобто, я вів спецназ до Києва та Харкова, закріпився в Херсоні і Миколаєві, українці здаються, а з ними всі інші. І в неділю, в день, парад. Ось такий був моральний дух російської армії. Вона так і не оговталася від цього удару. Українці чинили опір і чинять опір, і не тільки чинять опір, а й перемагають росіян, вбиваючи їх у величезній кількості. Зазнають втрат, але продовжують боротися. Щоб не відбувалося, вони борються і борються і борються. Ми бачили відео, цей запеклий опір українських солдатів до останньої каплі крові. І це такий шок для росіян. Вони очікували, що поїдуть на навчання, а опинилися посеред війни. Тобто брехнею путінський режим зруйнував ту якість, яка була в російських збройних силах, і знищив бойовий дух. Шокує те, що росіяни дозволили вести себе як стадо овець на забій, і їх просто мобілізують, або вони служать у цій армії, і вони слухають своїх командирів і йдуть за ними. І немає протидії цьому всьому. Знаєте, їх посилають тисячами в бій і тисячами вбивають. Для них це просто не має значення. Вони такі: «Ми повинні йти, ми повинні боротися». Це наслідки 22-річної пропаганди Володимира Путіна. Японські атаки смертників у Другій світовій війні мали більше сенсу, ніж те, що роблять росіяни. Японці казали: «Гаразд, я обираю вбити себе в ім'я мого імператора і нації». А у випадку з Росією вони просто сліпі. Вони йдуть, а їх вбивають. Але коли трапляється щось таке, як в Макіївці, коли кілька сотень людей загинули в один момент, це, напевно, мало б зламати їхній дух? Машина путінської пропаганди добре організована. Це єдина річ в Росії, яка працює. І вона реагує дуже швидко. В соціальних мережах миттєво з'являються відеоролики колишніх російських солдатів, які вимагають ще більше наступів, ще більше атак тощо. І патріарх Російської православної церкви вимагає нападів і поразки України. Нічого іншого ви не почуєте публічно. Коли трапилася Макіївка, це не справило на росіян жодного ефекту. Принаймні для їхнього морального духу. Що справило враження, так це те, що в Макіївці був великий склад боєприпасів поруч із цим училищем. І ракети влучили в ці боєприпаси, можливо, і в училище, але підірвали склад. І це означало, що російська армія має проблеми, які наростають з отриманням достатньої кількості боєприпасів і поставками цих боєприпасів близько до лінії фронту. Вони зберігають боєприпаси недоторканими до тих пір, поки не використають їх. Ось чому Україні важливо отримати такі реактивні системи залпового вогню великої дальності, як, наприклад, «Хаймарс». Це те, що я пояснював ще на початку або всередині березня. Україні потрібна така зброя для того, щоб позбавити Росію можливості підвозити достатню кількість боєприпасів, щоб зберігати їх поруч з лінією фронту і використовувати їх. Зараз у розвідці України вважають, що Росія може оголосити чергову мобілізацію, і вони збираються мобілізувати близько 500 тисяч осіб. І що планують оголосити про це після зимових свят. Як ви думаєте, така ситуація реальна, і де вони можуть знайти ці 500 тисяч людей? Знайти 500 тисяч людей в Росії не проблема. Проблема полягає в наступному, що російські збройні сили не мають приміщень, казарм чи чогось подібного, щоб ці війська могли спати. У них немає достатньої кількості запасів для такої кількості війська. Так що це насправді багато мильних бульбашок, так само, як і у випадку з мобілізацією наприкінці вересня. Ми збираємося мобілізувати це, те, а потім половина людей повертається додому, тому що вони не можуть забезпечити їх необхідним, не можуть організувати їх в підрозділи. За 3 місяці, як ці війська перекинули на передову, половина із них була вбита, поранена або утекла. Тож вони повинні розпочати ще одну мобілізацію, щоб отримати ще 150 тисяч військових, щоб замінити втрати. І це буде повторюватися, повторюватися і повторюватися, поки росіяни не схаменуться і не зроблять щось проти Путіна. Але вони планують оголосити мобілізацію?
Звичайно, вони збираються оголосити 500 тисяч, 600 тисяч, 1 мільйон, але обмежаться приблизно 150 тисячами, можливо, 170 тисячами війська, бо це те, що вони зараз можуть утримувати. А потім потрібні 2 місяці, щоб створити із них підрозділи, трохи навчити, відправити на передову, там їх уб'ють, а потім через 2 місяці набрати ще 150 тисяч. Як ви думаєте, чи оголосять вони мобілізацію після зимових свят, чи пізніше? Ви повинні підрахувати кількість російських втрат за день і за місяць, щоб знати, коли їм знадобляться наступні 150 тисяч військових. Отже, швидше за все, це станеться раніше, ніж пізніше. Тому що наразі вони вже мають досвід і їм потрібні щонайменше 3 місяці, щоб усі ці війська доставити на передову. Тож вони спробують зробити це раніше, ймовірно, у лютому, як зазначено. Я не люблю робити прогнози, тому що це ніколи не працює. Я знаю, що є російські військові офіцери, відставні офіцери, які збираються регулярно разом, сидять і думають, що їм тепер робити, як вийти з цієї ситуації. І у них немає рішень. У них немає рішень, вони не мають іншого рішення, ніж продовжувати атакувати. Бо якщо вони припинять атакувати так, як вони атакують Бахмут чи Мар'янку, чи інші місця, якщо вони припинять атакувати, вони знають, що фронт розвалиться, бо вони не можуть утримувати свою лінію фронту. Вони можуть будувати укріплення, але рано чи пізно українці зруйнують ці укріплення, прорвуть їх і просунуться в Луганськ. У них більше не залишилося ніяких рішень, жодних ідей. Немає значення, це солдат чи це Путін. Там ніхто не має жодних ідей, окрім того, щоб продовжувати атакувати і продовжувати атакувати. Поговоримо про іранські дрони. За повідомленнями української влади, Росія використовує їх, намагаючись деморалізувати українське цивільне населення. Як ви думаєте, яка причина, чому вони використовують ці дрони? Як ви думаєте, скільки у них іранських безпілотників? Я трохи здивований кількістю безпілотників, які Іран поставив до цього часу, тому що я очікував, що вони закінчаться десь на 300-400 одиницях. Бо не так легко виробляти двигуни для них. І це було особливою проблемою у випадку з іранцями. Але, здається, вони змозі виробляти їх більше, ніж очікувалося. Я припускаю, що це близько 150-200 одиниць на місяць. І не слід забувати, що у випадку із Іраном ми маємо подібний режим, як режим Путіна в Росії. Корпус вартових Ісламської революції настільки корумпований і настільки некомпетентний, що йому довелося імпортувати китайські ноу-хау і запрошувати китайських експертів до Ірану. Таким чином це дозволило організувати виробництво в Ірані. Китайцям також сказали, ми хочемо, щоб цей безпілотник робив те-то і те-то, і щоб він був здатний робити різні речі. А китайці мали спроєктувати безпілотник, провести випробування прототипів і тощо, а потім допомогти запустити виробництво в Ірані. Так що це фактично китайська продукція. Була кумедна ситуація, коли на початку такі системи озброєння, як, наприклад, Шахет-131 та Шахет-136, виробляли в Китаї, де були помітки «Зроблено в Ісламській Республіці Іран». Все було зроблено в Китаї, але офіційно це було зроблено в Ірані, потім відправлено до Ірану і потім офіційно зібрано там. Ось як це працює. Ви, певно, бачили розслідування CNN щодо того, що іранські дрони, деякі деталі, виготовлені американськими та міжнародними компаніями. Чи може це вплинути на рішення країн про постачання Україні зброї? Адже раніше йшлося про побоювання через те, що західні технології можуть потрапити до Ірану. Як так могло статися? Дуже легко. Чіпи та материнські плати у великій кількості доступні всюди. Де-факто неможливо попередити їхній експорт в Росію чи Іран. Коли виходять нові чіпи, нові досконаліші технології у США, Японії чи Тайвані, це займає десь близько 2-3 місяців і вони вже доступні в Ірані чи в Сирії. Тож немає способу зупинити розповсюдження таких технологій. У цій ситуації для мене дуже цікавим є те, що раніше були розмови від деяких країн, що вони не хочуть давати Україні зброю, бо бояться, що ці технології опиняться зрештою в Ірані. Як думаєте, чи може ситуація із цим розслідуванням якимось чином вплинути на рішення? Ті заяви від політиків, що ви зазначали на кшталт «зброю, яку передають Україні, можуть продавати в Іран» – це нонсенс. В Україні немає жодних військових зв'язків із Іраном, жодної історії військового експорту десь із 90-х. Немає кращої новини, ніж щось банальне типу технології експортуються до Росії. Слухайте, це не новина. Українці мають подібні розслідування ще з квітня чи травня минулого року. Це не великий секрет. Але це велика новина у Сполучених Штатах. І щось має бути зроблено щодо цього. Вони не мають жодної гадки, що саме, але щось.
Ви ніколи не знайдете бекграундів та контекстів. Вони не скажуть: слухайте, річ у тому, що за останні 20 років ми перенесли все наше виробництво чіпів за кордон. Вони виготовлялися в Китаї, на Тайвані, де завгодно, навіть в Ізраїлі, але не в Сполучених Штатах. І ми дійшли до встановлення китайських чіпів у наші бойові літаки в Європі чи бойові літаки ВПС США, бо виробляємо недостатньо в Сполучених Штатах. Чому? Бо наша американська олігархія вирішила, що виробляти ці мікросхеми в Сполучених Штатах занадто дорого. Відповідно, перенесла робочі місця в інші країни. Повернімося до теми України і того, що відбувається тут. Командувач Збройних сил України в одному зі своїх інтерв'ю сказав, що, можливо, у лютому буде нова атака російської армії. Ймовірно, вони атакуватимуть з боку Білорусі. Ви були дуже скептично налаштовані щодо цього. Чи ваша думка змінилася зараз? Принаймні раз на тиждень з'являються повідомлення про те, що додаткові російські війська перекидають в Білорусь. Там десь 13-15 тисяч. Я вбачаю, що цього надто мало, щоб щось зробити. Ймовірно, їх відправили в Білорусь, щоб Збройні сили Білорусі могли допомогти їм бути натренованими, натренувати резервістів, зокрема ментально. Але це корисно для тиску на Україну, особливо для того, щоб змушувати Збройні сили України утримувати їхні збройні угруповання. Я думаю, що їх десь 5 вздовж кордону з Білоруссю, замість того, щоб їх відправили на поле бою на Донбас. Це найважливіший момент. З вашої точки зору, чи можлива ситуація російського наступу десь, бо стає холодніше і буде легше це зробити на різних напрямках фронту? Я бачу, що російські збройні сили втратили свої наступальні можливості. Це означає, що вони зазнали дуже значних втрат. Їхні найкращі війська і найкраще озброєння не змогли прорватися через українську лінію фронту і увійти в глиб контрольованих Україною територій. Найбільше, що вони можуть робити, це те, що вони роблять зараз у Бахмуті – відправляти хвилю за хвилою піхоту за підтримки артилерії. Я маю на увазі танки, які використовують як самохідну артилерію. Росіяни зазнали таких втрат у танках, що вони зараз не можуть використовувати їх за призначенням, тобто проходження вперед на територію ворога. Хтось може сказати, що у них є резерв із 3000 танків або загалом 12 тисяч танків, із яких 9 тисяч у жахливому стані, а 3 тисячі частково використовуються. Так, він є. Але для того, щоб доправити всі ці танки та артилерію до місць проведення операцій, їх спершу треба відремонтувати. Це все займає місяці, і останні 10 місяців показали, що вони все ще дуже вразливі перед українським спротивом, перед українською вогневою потужністю. І це пояснення того, чому вони зараз не відправляють танки, але відправляють в атаку невеликі групи піхоти. Бо складніше поцілити у піхоту, ніж у танк. Якщо снаряд падає поруч із танком, то все одно вибухає. Якщо він падає поруч із трьома солдатами, то один солдат, можливо, помирає або поранений, але два інших залишаються. Вони все ще можуть боротися. Це велика різниця. Чи можете ви розповісти, що зараз відбувається в Бахмуті? Бо ми знаємо, що там були великі бої, але нині їхня інтенсивність дещо зменшилася. Виправте мене, якщо я помиляюся. Тож, що відбувається там зараз? Бахмут – це битва пропаганди для обох сторін. У випадку Росії приватна військова компанія «Вагнер» дісталася Бахмута в серпні. Але подивімося трохи назад. На початку цього повторного вторгнення в Україну, і я спеціально кажу повторне, бо вторгнення в Україну було у 2014-му, там не було жодних «Вагнерів». Чому? Бо Шойгу та Збройні сили Росії в цілому чинили опір цій ідеї приватних військових кампаній. Тож у Путіна не було жодного іншого варіанту, крім розгортання Вагнера та інших ПВК за кордоном, поза межами Росії та поза межами України також. В Сирії, у Центральній Африці, в Республіці Мозамбік і так далі. Але втрати спеціальних сил, спецназу, ФСБ, ВДВ під час війни в Україні змусили Путіна змінити це. Очевидно, йому потрібні були війська з більшим досвідом та більшими можливостями. Також його особисті улюбленці, яких він призначав генералами у російській армії, довели свою некомпетентність. Тож його друг Пригожин прийшов і сказав: у нас є високонавчені війська, і ми можемо усе робити на війні. Тож тепер питання було, чи збройні сили стерплять це. І рішення було знайдене. Путін сказав, що офіційно Вагнер буде контролюватися збройними силами, Міністерством оборони. Це означає, що офіційно Шойгу контролює ПВК Вагнер з квітня чи травня минулого року.
Що трапляється далі? Суровікін підготував наступ у Попасній і обстрілював українські сили тисячами снарядів щодня. А потім надіслав Вагнер. Вагнер зазнав важких втрат, але зміг прорватися. І російська армія мала змогу пройти, і це зрештою призвело до падіння Сєвєродонецька та Лисичанська. І також привело Росію до Бахмута. Тепер Вагнер знаменитий, бо до серпня-вересня минулого року ви б не знайшли жодної їхньої реклами у російських медіа. Це було щось на кшталт позазаконне, щось, що існує, але не офіційно. Але тепер все змінилося. Тепер вагнерівці герої. Вони здібні, вони треновані, вони найкращі і все таке. Кращі за Збройні Сили Росії. І зараз вагнерівці сказали: окей, тепер ми збираємося взяти Бахмут. І це не спрацювало. І за 4 місяці, якщо не більше, Вагнер атакує Бахмут, і вони не можуть довести, що вони збираються його взяти. Це ситуація «зроби або помри» для Пригожина. Вони втратили своїх військових і вирішили взяти в'язнів із російських тюрем. Їх вони також втратили. Наприкінці грудня вони винайшли іншу ідею. Вагнер не братиме Бахмут, але візьме Соледар і досягне прориву в Бахмут з півночі, переріже один із шляхів постачання в місто. І вони кинули туди 20-ту мотострілецьку дивізію, одну дивізію ВДВ і щонайменше одну артилерійську бригаду. Отже, що відбувається зараз? Останній тиждень з 30-31 грудня не лише Вагнер, бо вагнерівці зазнали значних втрат під час атаки на околицях, але і нові війська атакують Солодар із двох боків. І це можна порівняти із облогою міста у середньовіччі 16-17 століття, коли треба було викопувати траншеї завдовжки 500 метрів, кілометр, якщо потрібно, щоб врятуватися від ворожої артилерії та досягнути стін міста. Це те, що вони роблять із Солодаром. Вони надсилають групу, Україна займається її вбивством, а інші копають траншею. Потім вони надсилають іншу групу військових. Українці вбивають і їх, а ті викопують інший шматок траншеї. Вони підходять ближче і ближче до української лінії. І вони відправляють 3 групи сюди, 5 туди, 10 ще кудись. І вони намагаються налякати захисників, аби ті відступили. Якщо не побачите їх вчасно, якщо погода погана і вони не бачать підходу російських військ за допомогою дронів вчасно, вони не можуть вчасно вдарити артилерією. Починається бій з близької дистанції, де українська артилерія не може битися, не може крити росіян. Тоді ми маємо збільшення рівня втрат, не вбитих, але поранених. І ви маєте проблему із тим, що позиції стають ближчими. Але проблема в тому, що наші військові все ще отримують поранення і можуть бути вбиті там у Бахмуті. І питання в тому, наскільки інтенсивні бої там тривають. Битви там надзвичайно важкі. Вийдіть на вулицю і постійте там 1 годину при цій температурі. Ви мерзнете. Усе починається звідси. Ти дуже мерзнеш. Тож необхідно мати особливо хороший одяг, щоб тримати себе в теплі. Це перше. Необхідно тримати зброю в порядку, чистою і функціональною за умов холодної температури. Це інше. Щоб стріляти у своїх ворогів, тобі потрібна амуніція. А це означає, що тобі весь час хтось має її підвозити на лінію фронту. Коли ти у бою, то ти сповнений адреналіну, але це втомлює. Це означає, що тобі потрібна їжа, потрібен відпочинок. Коли ти у бою, ти не маєш проблем із холодом, але щойно він завершується, ти спітнілий. А якщо ти спітнілий, то ти мерзнеш. Тож тобі потрібна свіжа форма, їжа, амуніція. І все це має бути доставленим на лінію фронту під обстрілами. Обстріли тривають постійно. Російські обстріли постійні довкола тебе. Це також випробовує твою психіку. Бо ти не знаєш, куди потрапить наступний снаряд. В тебе, за 5 метрів від тебе, за 15. Тож є тиск, що означає, що ти дуже швидко виснажуєшся. А отже, командування має постійно змінювати військових. Кожні 2-4 години, хоча краще 2. Якщо ворог атакує під час ротації, це недобре. Бо коли військові змінюються, вони не так добре стежать за ситуацією. Тож є багато складових. Це дуже складно і це коштує великої кількості пролитої крові. Одна річ, яка дуже добре зараз працює у Бахмуті, це евакуація поранених. Це означає, що у разі, якщо український солдат отримав поранення, він або вона дуже швидко евакуюється у місцевий госпіталь, де стан стабілізують, а потім відправлять у інші лікарні. Бо у випадку російських солдат, коли вони отримують поранення, вони не знають, що далі з ними буде. Тож битва триває. Українці говорять, ми не збираємося програвати у Бахмуті. Таке ж говорять політики. А військові кажуть, немає сенсу втрачати Бахмут, бо якщо його втратимо, то потім доведеться відвоювати його. А Росія говорить, ми маємо отримати Бахмут будь-якою ціною. Чи можете ви коротко охарактеризувати ситуацію у Запорізькому регіоні? Що відбувається там?
Запорізький фронт стабільний. Україна має достатню кількість військ там. Українські військові втомлені, бо росіяни одержимі Запоріжжям, бо вони впевнені, що Україна збирається завдавати там ударів, щоб дістатися до Кримського півострова. Я б сказав, що український генштаб контролює ситуацію. Маю на увазі, що я не очікую чогось конкретного, щоб там сталося скоро. Нова зброя, яку нам обіцяють партнери – Бредлі, Бастіони, Мардер, допомога від США – чи це означає, що Захід готовий передавати нам більше зброї для наступу? Якщо б Захід був серйозно налаштований озброїти Україну наступальною технікою, ви б не чули фраз про те, що отримаєте 40 машин Мардер і 50 Бредлі. Ви б чули про те, що Україна отримає 200 самохідних артилерійських установок 155-го калібру, або що Україна отримає 30 хаймарсів. Але дійсно зараз і до цього, наприклад, 2000 снарядів та ракет. Це було б забезпечення України можливістю завдавати удару. Все інше – це ніби «О, ми щось робимо, беріть, голосуйте за мене, бо я надіслав 40 БМП «Мардер» в Україну або 50 «Бредлі». Це все політичні балачки. Я говорю це від першого інтерв'ю, яке було у березні. Україні необхідно дві речі. Перша – парасолька протиповітряної оборони, частини якої можуть бути мобільними, щоб війська могли пересувати їх по лінії фронту. І друге – це далекобійна артилерія. Це означає види артилерії з дальністю від 40 кілометрів та реактивну артилерію, як от «Хаймарс», з дальністю 70-80 кілометрів.